Найперше, що вже незабаром треба зробити кожному – обрати собі лікаря-терапевта, педіатра чи сімейника, а далі заключити з ним контракт. МОЗ України на своєму офіційному сайті оприлюднило покрокову інструкцію, як це зробити. До прикладу, у Рахові лікарі місцевої амбулаторії і особисто розповідають пацієнтам про медичні нововведення. Розказуємо за саму реформу, щоб люди мали, як то кажуть, дійсно всі, із перших уст знали, що таке реформа наша медична. А так, в основному, люди зараз вони обізнані, телебачення бачать, реклама йде по телебаченню, по Фейсбуці вони знають, один одному, сарафанне радіо, мабуть, теж працює, один одному розказує, що це треба обов'язково, ну і приходять до нас люди багато. Пані Наталія працює терапевтом уже 35 років. Досвід чималий, та й пацієнтів не бракує. Наразі жінка-медик уже уклала близько 1000 договорів. Приходять цілими сім'ями. Фактично, ми беремо документи, які нам безпосередньо потрібні від наших цих хворих. Вони нас питають, що це воно буде. Ми розказуємо, що фактично держава дає можливість безкоштовно фактично людям звернутися до нас на медичну допомогу, бо вони бояться, що то треба платити. Ми кажемо, ніякому разі, значить, держава дає 370 гривень на одного пацієнта, і то входить наше фактично всі ці, як то кажуть, огляд лікаря. Ганна Мініх – молодий спеціаліст. На посаді сімейного лікаря дівчина всього півроку після інтернатури. Однак до неї цілі черги на прийом. Маленьке заключаємо, хворі приносять договори. Маємо плюс-мінус біля 1000. Там ми не рахуємо поки що. Хворі підносять нормально. Пояснюємо, що буде діяти медична реформа, всі дані вносяться в комп'ютери, буде вестися нагляд за цим. До слова, пристосуватися до нововведень у медицині первинної ланки доведеться кожному. На все відведено 4 місяці. До 1 липня потрібно встигнути заключити контракт з обраним лікарем. Мати при собі необхідно паспорт і код. Якщо мова про дитину, то її свідоцтво про народження та документи одного з батьків чи опікуна. І ще слід пам'ятати, що відмовити лікар може вам лише в тому випадку, якщо з ним заключили угоди вже 2000 пацієнтів. Ще не заключив, бо проблем не було звертатися до лікаря. Сьогодні є така проблема, то, напевне, ми знаємо засобів масової інформації про цю медичну реформу, так що будемо діяти так, як розписано. Нічого я не чую, бо я телевізор все не дивлю, бо очі слабі, а синте. Так я не знаю, я синте нічого не чула такого, та й не знаю, що вам казати. Просто прийшла рішити. Заключити. Угу. А які документи треба для того, щоб заключити? Ще навіть не знаю. Не знаю. Прийшла просто знати. Далеко не всі в захваті від медичної реформи загалом. Кажуть, що є нюанси і окремі недопрацювання. Погоджуються, що цілком можливо вони з часом зникнуть. Однак наразі, хоч медична реформа в Україні і діє, та має вона більше запитань, аніж відповідей. В частині медичної реформи дуже багато знаків питань. В більшій частині медичні працівники з острахом очікують, що їх чекає, бо до кінця ситуацію ніхто не знає. Реформа започаткована, реформа почала здійснюватися. Зрозуміло, що є багато невирішених питань. І вони будуть вирішуватися по ходу реалізації цієї реформи. Дуже сподіваюся, що ця реформа буде успішною. Нам треба допомога, нам треба обладнання, і тоді може щось трошки буде. Амбулаторія Рахова технічно не забезпечена, а облік пацієнтів повинен вестися електронний, та і основний спосіб заповнення декларації між лікарем і пацієнтом теж має бути в електронному варіанті. Для кожного лікаря фактично би треба комп'ютер, немає. Не маємо принтер і один комп'ютер. Ми просили мера. Я думаю, що він поможе. І тоді, коли мова йде за облаштування робочого місця, за закупівлю транспорту, за закупівлю необхідного медичного обладнання, ці речі зрозумілі. В селах, як вони будуть фінансуватися? В селищах це питання і в місті питання відкрите. Тому ми знаходимо шляхи вирішення даного питання. Це будуть кошти або районного бюджету, або кошти міського бюджету для підтримки закладів охорони здоров'я, які розташовані в місті, ну і в селищах відповідно.